This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Ukrainian Catholic Church Hour, is paid for by St. Vladimir and Olha Ukrainian Catholic Church, located at 2245 West Superior Street in Chicago, and guests. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте радіопередачу Української католицької парафії святих Володимира і Ольги в Чикаго, що її пересилаємо кожного вівтірка від години 7 до 8. Із радіовесельні WSBC 1240 AM. Усіх вас, дорогі слухачі, щиро вітаємо і сподіваємося, що і сьогодні приймете нас до ваших гостинних домів. Шановні радіослухачі, минулого тижня від середи по неділю на нашій парафії відбулися великопостні духовні вправи реколекції, місії, які проводив судовий вікарій Івано-Франківської єпархії протоїерей доктор Віталій Токар. До вашої уваги передаємо заключну науку, яку доктор Віталій Токар виголосив у неділю на третій святій літургії. Всесвятліший, отче Романе, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу. Але перш ніж говорити тільки слово, я би хотів почати трошки з жарту. Я працюю в церковному суді в Франківську, і дуже багато ми займаємося справами, коли є там різні подружні справи і інші справи. І до мене прийшли двоє молодят. Це розповідь про це, як потрібно нести тягарі одне одного. І вони мені кажуть, ми хочемо одружитися, отець Віталій, просимо, щоб ви дали нам шлюб. Я їх дуже добре знаю, я кажу, я думаю, що це ще зашвидко. Ще пізнаєте одне одного і тоді вирішите одружитися. Бо шлюб – це є на все життя. Вони кажуть, ні, ми згідні, ми хочемо. Ви впевнені? Так, ми будемо. Це, я кажу, не так просто. І вони вирішили одружитися. Проходить певний період часу, і вони кажуть, щось не складається наше життя, і ми би хотіли розійтися. Я кажу, я нічим не можу вам допомогти, бо в церкві немає розлучення. Ну, але ви працюєте в такій інституції, нам допоможіть. Ну, і ходять за мною, ходять. Думаю, що робити? Кажу, добре. Є один спосіб, і все буде гаразд. Приходіть до церкви, і все буде добре. Ставлю хорошу приятельку свою біля ікони Богородиці, приятеля, біля ікони Христа. Беру хрест такий, знаєте, не дерев'яний, а залізний. Дягаю петрихиль і так підходжу до одного і так трошки по голові. Раз, тук.
не здивовані, приходжу другий раз до іншої, тут вони ще більше здивовані. І так починаю ходити. І з більшою силу, з якою б'ю по голові. Не то, щоб когось обрати. І вони почали говорити, прошу ця, що ви робите? Я говорю, ну, доки смерть вас не розлучить. Це означає нести тягарі одне одного. Вони помирилися, і вони були згідні нести тягарі одне одного. Сьогодні ви чули дуже цікаву розповідь, що батько переживає за сина. Батько переживає за сина і боїться, щоб його маловір'я не стало причиною того, що Бог може не здійснити чудо. І він каже, допоможи в моїй вірі. Я одного разу запитав на конференції, чи всі є віруючі тут. І всі відповіли, так, ми віримо. Але насправді людина є віруючою тільки тоді, коли вона переживе кризу віри. Дуже добре, коли все добре. А дуже часто я вірую, і відбувається якась криза. Я задаю запитання, і я не чую відповіді. Як має вірити ця мама, яка втратила сина? Як має вірити цей народ, який бореться? І тоді постає питання, а яка твоя віра? Бо віра – це є дар. Але ми завжди хочемо, щоб все було гаразд в нашій вірі. Все дуже добре, коли дуже добре. А коли є труднощі, біль, скорбота, яка тоді є моя віра? Чи тоді насправді є віра? Чи моя віра стає наріканням? Бо дуже часто моя віра – це є нарікання. Чому так сталося? І він говорить, допоможи мені в цій вірі. Бог згідний щось зробити для мене, але він також хоче, щоб я брав в цьому участь. Щоб я відкрив йому своє серце. Віри – це по-справжньому, це означає, я відповідаю Богові на цей дар. Я відкриваю йому своє серце. І тоді він входить в моє серце. Дуже часто Бог хоче увійти в моє життя, але насправді в ньому немає місця. Не тому, що я не ходжу до церкви. Ні, я ходжу до церкви, все гаразд. Але насправді Бог не має доступу до мого серця. Бо я не маю часу. В мене так багато планів, так в мене всього розкладено, що я маю робити. І Бог проходить повз мене. Я його не чую. Інколи помолюся, якщо буду мати хвильку часу, прийду до храму, але чи я зустрічаю Бога? Чи в моєму житті він насправді є присутній? Чи він наповнює мене весь мій день? Я встаю з ним, я з ним розмовляю. Я кожного разу говорю всім, що Бог до вас сьогодні щось говорив. Він до кожного із вас щось сьогодні сказав. Ви знаєте, що вам сказав Бог? Але він говорив до вас. Просто ми настільки в клопотах біжимо, що ми інколи не чуємо, що він до нас говорить. Час посту – це є час неймовірної молитви. Дуже часто моя молитва – це є молитва вимоги. Я би хотів це, хочу це. Чому в мене так не вдається? Чому я молюся, нічого не стається? А насправді молитва – це є зустріч. Ви чули в сьогоднішньому писанні, правда? Що цей рід можна вигнати тільки молитвою і постом. Але якою молитвою? Молитва, яка приводить мене до Бога. Молитва, в якій я зустрічаю Бога. Молитва, яка говорить мені не без слів, що я бачу Його, а Він бачить мене. Молитва, де я Його зустріну. І завжди запитую себе, чи в моїй молитві я Його зустрічаю. Радше ні, ніж так. А насправді Він хоче бути присутній зі мною. Я дуже часто говорю своїм дітям, що вони мають дуже гарні телефони, правда. І в тих телефонах є така можливість поглянути на екранний час. Скільки ми є в екранному часі з Богом? Скільки я є в екранному часі з Богом? Зранку стану, згадаю. Ну, в неділю прийду до церкви. А все інший час, чи я є з ним? Скільки часу проводжу з ним? Бо час посту – це є час, коли я маю віддати найцінніше, що маю Богові. Найцінніше, що в мене є, це і мій час. Віддати його Богові. Віддати, нічого не очікуючи. Просто побути з ним наодинці. Поспілкуватися. Бо така молитва, вона мене підносить до Бога.
Тоді Бог опускається до мене і бачить мене в очі, дивиться мені в очі. Але крила повинні мати ця молитва. А тими крилами є мій піст і є милосердя. Справжній піст, я завжди говорю, я завжди собі постановляю, кожен з нас постановляє, що буде робити, що не буде робити. Це називається такий духовний фітнес. Може пару кілограм втрачу, може це не буду їсти, може буду менше в телефоні. Але це не є піст для Бога, це є піст для мене. Піст для Бога – це бути голодним, бути спраглим, але бути голодним Бога. Цей піст робить моє серце більшим. Піст для Бога – це означає, я хочу Його зустріти. Зустріти Його в моєму ближньому. Піст для Бога – це означає, я буду милосердним. Бо перекласти милосердя – це означає мати милосердне серце. Бути милосердним. Твоє серце милосердне. Піст для Бога – це означає, я буду бачити своїх друзів і не буду їх картати. Я буду здатний співстраждати. Я буду здатний піти на зустріч тим, хто потребує моєї посмішки, моєї молитви. Я буду здатний співпереживати, відкрити своє серце для іншого. Якщо моя молитва, мій піст не приводить мене до Христа, щось не так. Вона мене має привести до Христа, коли я зустріну Його, я маю побачити іншого. Бо насправді церква – це є велика лікарня, де ми всі є хворі. Хтось більше, хтось менше. Але ті, що менше хворі, повинні допомагати тим, що є більше хворі. Запитаємо себе, чи маю милосердне серце, чи маю час для інших, для близьких, рідних, для друзів. Побути з ними. Я не маю часу. Навіть побути з ними, побути зі своїми рідними. Дуже мені бракує навіть часу побути з моїми дітьми. Знайти час. Побути осіб Христа. І тоді Він змінює ваше життя. Ми не зможемо говорити і бути свідками Христа до моменту, поки Він не торкнеться мене. Мені буде важко говорити про Нього, коли я не відчув Його любов. Бо Христос каже, іди за мною. Як я можу піти за тим, кого я не відчув, не побачу? Як я маю його побачити? Я можу тільки його побачити в своїх близьких і друзів, ближніх. Чому маю не говорити, що ця спільнота є найкращою? Бо тут я маю зустріти не Петра і Івана, а тут я маю зустріти в Петрі, в Івані Христа. Тут в тих людях, які я зустрічаю, я маю побачити Христа. Бо Христос мені сьогодні говорить, мені бракує, так, мені бракує твоєї посмішки, мені бракує твоїх слів, мені бракує твоєї уваги. Але це я маю принести іншим. Бо коли буду думати тільки про себе, це буде знов тільки думка про себе. Людина є великою тільки тоді, коли вона виходить з себе і дарує себе іншим. Навіть в маленьких речах. Бо милосердя це означає, я даю не тому, що я маю, я можу нічого не мати, а я даю тому, що я даю силою мого Бога. Час посту – це час сказати Богові, Боже, я не даю собі ради зі своїми гріхами, ставай зі мною і борися. І він буде ставати і боротися. Я зробив все, що міг, як цей батько. І кажу, я далі не маю сили. І тоді приходить Бог і робить неймовірне. Але я роблю, що я можу. А інколи я хочу, щоб Бог зробив за мене навіть це, що я маю зробити. Інколи я трактую Бога як якогось чаклуна. Ти виконай всі мої прохання, і тоді, може, я прийду до тебе. Так не працює. Бути з Богом – це означає бути з тим, кого я люблю. З тим, кого я хочу пробути все життя. Пригадуєте, коли ви були наречені чи закохані, що ми робили? Ми бігли на зустріч до цієї особи. Може, нас батьки не пускали або щось, але ми хотіли бути з цією особою. Чи так я хочу бути з Богом? Дорогі в Христі, уявімо собі, що ми всі хочемо бути в небі, правда? Але бути в небі – це означає бути 24 години на 24 години, 7 днів на 7 днів з Богом. Бути постійно з Ним. Якщо я тут, інколи не маю часу на Нього, як буду мати час там на Нього?
Боже, в Христі час посту – це час, коли моє серце стає більшим. Стає більшим, щоб я дарував любов іншим. Бо я не можу любити Бога, не любити ближніх, які є. Запитаємо себе, чи ми є милосерді? Чи ми маємо миле серце? Якщо ми його не маємо, зробіть його милим. І тоді Бог змінює нас. Бо насправді велич людини є в її немочі. Тому що Бог приходить в цю неміч. Коли ти є лагідний, коли ти є ласкавий, коли ти є покірний, коли ти інколи вмієш змовчати. Набагато легше відповісти, образити, сказати. Набагато важче промовчати. Але саме в цьому є велич людини бути великою. Як казав, в нас блаженніший Любомир, правда? Я хочу бути людиною. Кожен, хто зустріне вас, має сказати, я зустрів когось неймовірного. Це може бути в вашій посмішці, в вашому слові. Але будьте носіями Божої присутності у вашому житті. Зустрічайте Бога в вашій молитві. Віддайте Богові це, що є вам найцінніше. Віддайте Богові ваш час. І тоді Він наповнить вашу любов'ю. І на завершення хочу подякувати. Подякувати отцю Олегу, подякувати вашій спільноті за те, що молитеся, за те, що ви є, за те, що підтримуєте нас в Україні вашими молитвами, вашими різними акціями. За це вам щире і низьке спасибі. І продовжуйте молитися. І тоді все буде добре. Насправді Богові не потрібна моя молитва. Бог є самодостатній. Він все має. Йому не потрібна моя молитва. Молитва потрібна мені. Для чого? Щоб Бог почав діяти в мені. Сьогодні гарна погода, правда? Сонечко є. Але коли в мене вікна закриті в хаті, сонця там не буде. Молитва, вона відкриває вікна. Вона дозволяє, щоб Бог проникав в мене. Наповніть ваше життя молитвою, і тоді все буде добре. А святий Августин говорив неймовірні слова. Постав Бога на перше місце, і все інше складеться в гарному пазлі. Все інше прийме своє місце. Нехай життя для вас буде Христос, і тоді все буде гаразд. Слава Ісусу Христу! Радіослухачі, глава Української греко-католицької церкви, Святіший Патріарх Святослав у 113-й тиждень війни закликав українців економити енергоресурси. Коли ворог завдає ударів по енергосистемі України, прошу вас економити електроенергію, тому що це необхідна умова для нашої перемоги над ворогом, який хоче в нас цю енергію вкрасти. Про це сказав отець і глава Української греко-католицької церкви Святіший Патріарх Святослав у 113-й тиждень повномасштабного вторгнення Росії на мирну територію української держави.
Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, ось минає уже 113-й тиждень великого повномасштабного вторгнення Росії на мирну територію української держави. Але це вже йде 11-й рік цієї війни, яка завдає невимовні страждання, жертви серед цивільного населення України. Впродовж останнього тижня ми справді подивляємо героїзм українського війська, який меншою чисельністю, але з більшою мотивацією, духовно переважаючи ворога, не тільки стримує його наступ, але героїчно боронить свій народ, героїчно захищає свою батьківщину. Ми вкотре розуміємо, що кожен прожитий нами день, кожна спокійна ніч – це є дар Господа Бога і це є заслуга нашого героїчного воїнства. Ми кожного дня дякуємо Збройним силам України за те, що ми ще живі, що ми можемо боротися і служити Богові і українському народові. Останній тиждень, зокрема, позначався посиленням злочинів росіян проти цивільного населення. Навіть заступник генерального секретаря ООН Мирослав Єнча стверджує про те, що Росія витворила нову модель цієї війни. І цією моделлю є систематичне щоденне руйнування цивільних об'єктів інфраструктури, щоденне нищення, руйнування міст і сіл України. І справді ми є свідками цього. Але незважаючи на цю подвійну тактику, на ці злочини, не тільки військо продовжує захищати Україну, але медики продовжують лікувати, пекарі випікають хліб і годують наших людей, вчителі навчають. Україна живе. Україна молиться. Україна не тільки здатна побороти несправедливу агресію російського нападника, але розбудовує свою батьківщину. Україна стоїть. Україна бореться, Україна молиться. Священик Харківського екзархату, військовий капелан отець Ігор Табака перебуває в лікарні з осколковим пораненням після ворожого обстрілу. Його успішно прооперували. У хрестопоклінну неділю отця капелана відвідав екзарх Харківський. Владика Василь Тучапець, який запричащав його, уділив тайну оливопомазання на оздоровлення душі і тіла і побажав швидкого одужання. Екзарх Одеський владика Михайло Бубній освятив три каплиці на честь священомученика Пантелеймона, цілителя Української греко-католицької церкви у Любашівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування на Одещині, у Врадіївській районній лікарні на Миколаївщині та в Южноукраїнській міській багатопрофільній лікарні. Кошти на ремонт і закупівлю богослужбових речей надали лицарі Колумба та Міжнародна католицька комісія з міграції. У каплицях діятиме духовно-психологічна допомога і кризова консультація. Низку важливих зустрічей провів глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав зустрівся з делегацією єпископської конференції Німеччини, її очолив єпископ Аузбруга Бертрам Майер. Єпископ запевнив, що католицька церква та народ Німеччини солідарні з Україною у протистоянні повномасштабній російській агресії та стражданнях, які українці переживають через війну. Члени делегації подарували главі УГКЦ свічку з іконою Аугсбурзької Богородиці, яка розв'язує вузли. Блаженніший Святослав подарував їм свічку, виготовлену з гільзи, що символізує трансформацію знаряддя вбивства на джерело світла. Блаженніший Святослав у своїй резиденції в Києві провів зустріч з головою Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, народним депутатом України Микитою Потураєвим та заступницею голови комітету, народною депутаткою України Євгенією Кравчук. Під час бесіди розглянули низку актуальних питань, що стосуються державно-церковних відносин в умовах жорстокої російської агресії проти України. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав прийняв в Патріаршому центрі в Києві екуменічну делегацію конференції єпископських церков, яка у знак солідарності з українськими церквами та народом прибула в Україну. Предстоятель подякував представникам православних, протестантських і англіканських церков за візит в Україну і турботу про українських біженців в європейських країнах.
Українська греко-католицька церква організовує 10-денну реабілітацію для звільнених з полону та їх родин. Патріарша фундація «Мудра справа» зібрала 9 родин у рекреаційному центрі на Львівщині. Ця програма є важливою ініціативою, яка допоможе родинам колишніх військовополонених поратися з емоційними травмами та збудувати стійкість у складний час. Окупанти щодня жорсткіше б'ють по мирних містах України. Російські війська вдарили балістикою по Одещині. Загинули 4 людей, зокрема 10-річна дівчинка. Ще 14 людей зазнали поранень. Один чоловік у важкому стані, йому ампутували ноги. Серед постраждалих 4-річна дівчинка з осколковим пораненням спини і контузією. Також російські окупанти вдарили по двоповерховому багатоквартирному будинку на Полтавщині. Від удару загинула одна людина, 16 постраждали, серед них 4 дітей. Ще російська авіація вдарила по місту Костянтинівка. Загинули 3 людей, серед них 42-річна жінка та її 12-річний син. 10 квітня російські війська обстріляли на Харківщині село Липці. Загинули 3 людей, серед них 14-річна дівчина, поранених 2. У ніч на 11 квітня окупанти атакували енергетичну інфраструктуру в Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській областях. Росія повністю знищила Трипільську ТЕС у Київській області, яка є однією з найбільших в Україні. У Миколаєві після балістичного обстрілу 4 загиблих і 5 постраждалих. Впродовж останнього, зокрема, тижня ми бачили новий виток атаки росіян на енергетичну інфраструктуру України. Майже кожної ночі не просто звучать сирени повітряної тривоги, але різного виду зброї росіяни завдають удари по нашим містам, намагаючи відрізати цілі області України від енергопостачання. Такими першими жертвами такого злочину є наша Харківщина, Сумщина, Одещина і, очевидно, багатостраждальна Дніпропетровщина, і також стікає кров'ю наша Донеччина. Особливого удару в цих днях Росія нанесла теж по Київщині. Була знищена велика Трипільська теплоелектростанція, яка живила електроенергією близько 3 мільйони людей. Очевидно, що такого типу удари справді є злочином. Не просто є порушенням міжнародного права, але злочином проти гуманітарного права, яке зберігає всю повноту свої сили навіть під час ведення бойових дій. Сьогодні я хочу особливо подякувати папі Франциску за те, що звернув на це увагу навіть у своєму пасхальному зверненні. Я хочу подякувати усім тим, які не просто спостерігають за тими злочинами росіян, фіксують їх для майбутнього міжнародного трибуналу над цим злочинцем, але допомагають Україні для того, щоб вона мала чим освітлити і зігріти свої міста і села, а також захистити небо над нашими мирними людьми. Сьогодні хочу особливо подякувати усім тим, які сьогодні готові підтримати Україну. Ми бачили, що після того, коли вже почали ми переживати нестачу електричної енергії, не просто Україна почала імпортувати електроенергію із Європейського Союзу, але знову тисячі генераторів поїхали в Україну. Весь світ об'єднюється довкола того, щоб підтримати наш народ у його нерівній, історичній, героїчній борні. Сьогодні хочу особливо звернутися до українців, мешканців України. Давайте будемо відповідально ставитися до наших енергоресурсів. Колись ми про це говорили з точки зору захисту довкілля. Екологічне виховання, яке сьогодні веде наша церква, нам казала, що нам потрібно берегти енергоресурси для того, щоб забезпечити ними майбутні покоління. Але сьогодні під час тих ударів на енергосистему України я прошу вас економити електроенергію, тому що це
є необхідною умовою для перемоги України над ворогом, який хоче нам такого типу енергію забрати і вкрасти. Давайте будемо об'єднуватися довкола всього того, що будує, що рятує, що допомагає нам усім вистояти у цій бурні. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо, наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, прийми наші особливі молитви за тих наших дівчат і хлопців, які ось мобілізуються до війська і будуть поповняти лави наших збройних сил. Боже, поблагослови наших владних мужів для того, щоб Господь Бог дав їм мудрість. Мудрість належним чином впорядкувати життя нашої країни і консолідувати усі суспільні політичні сили довкола єдиної мети – перемоги, справедливого миру. Боже, благослови усіх друзів України, які моляться, вболівають за нас, нам допомагають. Боже, благослови всю багатомільйонну українську світову громаду. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Твого благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жить не доля наш кров.
радіослухачі, далі у нашій радіопередачі парафіяльні та громадські оголошення. Пригадуємо про відправи у нашому соборі. Кожного дня тижня, від понеділка до суботи, о 8 годині ранку, свята літургія Івана Золотоустого. У суботу о 8 ранку та 9 ранку божественні літургії святого Івана Золотоустого. У неділю, як завжди, о 8, 9.30 та 11.30 ранку недільні божественні літургії. Ми завжди щиро вітаємо всіх наших парафіян та особливо новоприбулі родини у нашій парафії. У неділю після кожної святої літургії ми запрошуємо всіх до нашої церковної аудиторії під нашим собором на каву та перекуску, яку приготували наші препарафіяльні організації, наше сестристо чи наше братство. Також просимо не забувати про можливість складати ваші датки через інтернет. Більше інформації про те, як це зробити, шукайте на нашій парафіяльній веб-сторінці, як також на нашій парафіяльній YouTube-сторінці. На наступну неділю друга збірка у нашому соборі буде призначена на наш парафіяльний церковний вісник. Наступна лекція для першопричасників відбудеться 21 квітня о годині 10 ранку в нашому парафіяльному культурному осередку. Після науки є спільна свята літургія о годині 11.30. Дуже просимо батьків проводити дітей вчасно. Ділимося сумною вісткою, що упокоївся у Бозі наш довголітній парафіянин, блаженної пам'яті доктор Андрій Бровар. Його тлінні останки спочивають в похоронному закладі музики. Вчора, у понеділок 15 квітня, був відправлений парастас о 7 годині вечора. Сьогодні о 7 годині вечора служиться панахида. Похорон відбудеться завтра, у середу 17 квітня, о годині 10.30 ранку у музики та 11.00 у соборі святих Володимира і Ольги. Родині покійного складаємо щире співчуття, просимо у молитви за спокій його душі, вічна я йому пам'ять. Ділимося також сумною вісткою, що упокоївся в Бозі наш довголітній парафіянин, блаженної пам'яті Лука Костелина. Його тлінні останки спочивають в похоронному закладі музики, де у п'ятницю 19 квітня буде відслужена панахида о 5 годині вечора. Похорон відбудеться у суботу 20 квітня о годині 10.30 ранку у музики та 11.00 ранку у соборі святих Володимира і Ольги. Родині покійного складаємо щире співчуття, просимо у молитви за спокій його душі, вічна я йому пам'ять. Під час Великого посту служаться такі постні богослуження. В середу 6.30 вечора свята літургія раніше освячених дарів. П'ятницю, годині 8 ранку, свята літургія раніше освячених дарів. О 6.30 вечора – парастас і 40 усти. Списки померлих із ваших родин просимо передавати до нашої парафіяльної канцелярії. Сестрицтво Покрова Пресвятої Богородиці при парафії святих Володимира і Ольги приймає великодні замовлення для пасок та іншого солодкого. Просимо зголошувати ваше замовлення до 21 квітня в парафіяльній канцелярії, або також взяти собі великодні замовлення при виході із нашої церкви та передати його до парафіяльної канцелярії. Ваша паска буде готова вже в квітну неділю, 28 квітня, в аудиторії собору святих Володимира і Ольги. Щиро дякуємо за ваші замовлення. Парафіяльна рада при парафії святих Володимира і Ольги запрошує дітей та молодь до участі у писанні писанок у неділю 21 квітня від 1 години до 3 пополудні. В нашій церковній аудиторії під нашим собором. Вступ 10 доларів для писання писанок включає матеріали
Для найменших парафіян розмальовки з писанками вступ вільний. Асоціація «Самопоміч» повідомляє про допомогу іммігрантам з України. Усі послуги є безкоштовні. Консультації та допомога з заявками, програма допомоги на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування. Додаткові послуги – консультації міграційного адвоката, курси англійської мови, допомога літнім людям, допомога у працевлаштуванні. Звертайтеся за номером телефону 773-692-1010. Ще раз номер телефону 773-692-1010. А також завітайте у численні офіси Асоціації «Самопоміч». У центральний офіс української околиці, у офіс при Українській греко-католицькій церкві Святого Йосифа Обручника, у офісі Української візантійської католицької церкви непорочного зачаття у Палатайн, Українській православній церкві Святого Петра і Павла у Пейлос-Парк, Українській православному соборі Святого Андрія Первозваного у Блумінгдейл, та також у кредитній спілці «Самопоміч» у Вілінг. Просимо також вас завітати до нашої книжкової крамнички «Джерело», яка знаходиться у притворі церкви, при вході до нашої церкви, де можна собі придбати книги для вас чи для ваших дітей. Крамничка є відчинена завжди у часі перед та після святої літургії, кожної неділі. Весь прихід від крамнички є на потребу парафії. І також просимо не забувати за нашу крамничку сумління, яка знаходиться в аудиторії під нашим собором, де також завжди є багато цікавих речей. І ви завжди зможете собі знайти щось та придбати цікаве для вас або і у подарунок. Звертаємо також вашу увагу, що наша крамничка сумління була створена задля цілі допомоги. Допомоги усім потребуючим. Із самих початків, бо історія крамнички вже налічує понад 45 років існування. Із самих початків крамничка сумління підтримувала політв'язнів. У сьогоднішніх часах допомагають дітям-сиротам, дітям неповносправним, хворим, воїнам. Висилають пачки для дітей на свято Святого Миколая та багато іншого. Тому, коли ви щось бажаєте придбати, знайте, що ваші кошти підуть на якусь добру, справді добру справу для допомоги потребуючим. Yeah.
устнах моїх, дай справиться молитва моя, яко кадило пред тобою. Фон сьогоднішньої нашої радіопрограми склали такі пожертви. Ольга Куліш, $10. Усім нашим спонсорам і жертводавцям складаємо щире спасибі.
щиро вдячні нашим постійним спонсорам нашої радіопередачі, а це є каса «Самопоміч», похоронний заклад музики, усім нашим спонсорам складаємо наше щире спасибі. А також пригадуємо, що в нашому культурному осередку, який знаходиться відразу біля нашого собору, у самому центрі українського села, можна завжди замовити приміщення на різні родинні імпрези, дні народження, хрестини, весілля та забави та багато іншого. До ваших послуг професійна обслуга, вишукана їжа, а також велика паркова площа. Тому ви завжди будете мати приємний час у колі родини і друзів. Шановні радіослухачі, Українська федеральна кредитова спілка «Самопоміч» надає різноманітні фінансові послуги на найвищому професійному рівні. Щоб кваліфікуватися на членство у «Самопомочі», вам потрібно бути членом товариства «Самопоміч» у Іллінойі чи Нью-Джерсі або товариства «Будучність» у Мічиган. Тож запрошуємо до членства. Ви маєте нагоду вписатися у членство онлайн, відвідавши веб-сторінку кредитівки www.selfreliance.com. Для цього вам потрібно мати під рукою свій driver license або state ID, або паспорт, чи permanent resident card, а також свій social security number. На веб-сторінці www.selfreliance.com ви зможете дізнатися також про всі фінансові послуги, переглянути нові пропозиції та порівняти відсоткові ставки. А відвідавши Facebook-сторінку Self-Reliance FCU, ви ознайомитеся з новими акціями та пропозиціями, а також зможете переглянути фотографії, відео найсвіжіших новин і подій, пов'язаних із життям кредитної спілки та її громади. Поспішайте, щоб скористатися найкращими фінансовими послугами від самопомочі. Ощадності в самопомочі застраховані агенцією федерального уряду NCUA до суми щонайменше 250 тисяч доларів, а депозити на особистих пенсійних рахунках, IRA-рахунках, на додаткових 250 тисяч доларів. Самопоміч є Equal Housing Lender. Шановні радіослухачі, Українська федеральна кредитова спілка «Самопоміч» пропонує своїм членам нового типу безконтактні віза-кредитні картки. Тепер кредитні картки від «Самопомочі» підтримуються Digital Wallet, Apple Pay, Google Pay і Samsung Pay. Сплачувати безконтактними кредитними картками Tap to Pay і Touchless Pay від Української федеральної кредитової спілки «Самопоміч» швидко, зручно та безпечно. Ви можете податися на отримання нової віза-кредитної картки онлайн на веб-сторінці selfreliance.com/cards або особисто у будь-якій із наших філій. Тож поспішайте. За додатковою інформацією звертайтеся до відділу членських послуг або телефонуйте за безкоштовним телефонним номером 1-888-222-8571. Самопоміч є Equal Opportunity Lender. Серед бурі страждань на землі.
страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, що між небом і землею повис. Він людину з Творцем назавжди помирив, щоб хто прийме Христа вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на Христі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Ви прослухали радіопередачу Української католицької парафії святих Володимира і Ольги в Чикаго. Слухайте нас кожного вівтірка від години 7 до 8. Із радіовесельні WSBC 1240 AM. Усім вам, дорогі слухачі, бажаємо всього найкращого та доброї ночі. Хай Господь благословить усім добром. Слава Ісусу Христу! Боже, мій, зрозуміти любов, що для нас показав на Христі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою серед бурі страждань на землі. The preceding program, the Ukrainian Catholic Church Hour, was paid for by St. Vladimir and Olha Ukrainian Catholic Church, located at 2245 West Superior Street in Chicago, and guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC, Chicago.